эфире программа «Тема дня» на ЮАКРЫМ, в студии Георгий Спасококотский. Здравствуйте. Сегодня наша тема – популяризация Украины в мировом пространстве и как это может повлиять на деоккупацию Крыма. Наш гость – Евгений Бондаренко, глава школы медиапатриотов, медиаэксперт. Здравствуйте, Евгений. Доброго дня. Школа медиапатриотов – это уже как минимум интересно, такая интрига. Ну, начну сразу вот с деятельности украинской власти. Комитет министров создал межведомственную комиссию по вопросам популяризации Украины во главе с министром информационной политики. Всего в состав комиссии входят 8 представителей государственных органов, 2 советника премьер-министра, 2 представителя предприятий, учреждений и организаций и 5 представителей общественных организаций, которые содействуют популяризации Украины в мире и продвижению ее интересов в международном информационном пространстве. Концепция предполагает ряд мер по донесению мировому сообществу качественной оперативной информации об Украине. В частности, предполагается, что для этой цели будет создан специальный сайт. План мероприятий также предусматривает туристическую децентрализацию, создание брендбука Украины. Ну, что я могу сказать? Там, где пахнет государственными органами, часто вот всякими декларациями и заканчивается. У вас не государственная организация, вы на своей волне, государство на своей волне. Вот, у меня вообще вопрос, а могут ли такие вот инициативы, которые исходят из государства, быть действительно какими-то креативными и здоровскими? Ну, якщо держава до цих всіх ініціатив допустить громадськість, дозволить їм вирішувати певні речі. І, в принципі, громадськість показала в нас за часи військового конфлікту на території Донецько-Луганської області, що ми спроможні повністю перевдягти армію, повністю займати певні ниші, так само і журналістською діяльністю, ну і так далі, так далі, так далі, так далі. Тобто проблема всіх цих державних рішень, державних установ, які в нас створюються, вони попадають в бюрократичну машину, в якій просто по-іншому неможливо. Да. Вот ну, мне напоминает Виктора Федоровича Януковича, там тоже была такая программа «Увімкни Украину», которую он назвал «Умикни Украину». Да, вот, да, отлично да, представил. Да, да. Вот, розумієте, в нас що з Міністерством інформаційної політики, коли його створювало, да, в нас був такий великий, хороший підняття настрою в населення. Ми ж так говорили, що зараз будуть інформаційні війська, ми всі переможемо. Ну, а далі ця вся програма здулась. Вот. Так само, я сподіваюся, що такого не трапиться, да, з цим інститутом. Але якщо подивитися те, що вони опублікували як презентацію, то вони опублікували тільки всі бюрократичні речі, але ніякої концепції того, що вони мають робити, як вони це будуть робити, в них немає поки що. Для чого що створювати, якщо у вас немає поки концепції? Ну, і опять же, то, що касається государственних органів, дуже часто їх заносять в пропаганду. От є пропаганда, а є інформація. Да? Пропаганда, причому в такому не дуже хорошому понимание этого слова. Не случится ли так? Ну, розумієте, я сподіваюся, що в нас в країні нарешті почнуть займатися пропагандою в нормальному розумінні цього слова. Да? Ну, це пропаганда – це просто інструмент. І насправді, в тому числі, Російська Федерація і більшість країн, які цікавилися цим всім, зробили так, щоб в Україні не було спеціалістів такого ранку. Пропаганда – це як скальпель хірурга. Скальпелем хірурга може дійсно вбити людину, а можна її вилікувати, можна щось зробити. Ми чомусь не боїмося використовувати пропаганду здорового способу життя, чи там пропаганду якихось інших. Але деякі люди зі здоровим способом життя не согласні. Ну, це вже їх питання, знаєте, це те ж саме, що скажи наркотикам да, скажи наркотикам ні, скажи наркотикам іноді. Да? Ну, тобто, це так само питання. Це, якщо порівнювати пропаганду з військовим конфліктом, це от на нас тут з рушницею, а ми їм говоримо, що от завтра ми теж на вас будемо наступати, от в этой точці будуть розположені наші ці. Треба трохи розуміти, що пропаганда – це технології. І всі країни її користуються. Але так, да, можна використовувати це як сильну агресію, а можна використовувати як захист. От школа медіапатріотів в тому числі займається тим, що ми навчаємо спеціалістів, які вміють використовувати технології пропаганди як захист країни. Наприклад, в нас за останні 3 роки великий відсоток молоді поїхав з країни вчитися в Польщу, Чехію, Словакію і інші європейські країни. Чехія, Словакія бере їх на безкоштовне навчання з умовою, що вони рік вчать мову, 4 роки там, чи 5 вчаться, і потім ще 4-5 років мають відпрацювати на ту країну, яка їм дала освіту. Молода дівчина чи молодий хлопець живе в іншій країні вже 9-10 років. Як ви думаєте, він сильно захоче повертатися? Навряд чи. Ми маємо якось створити умови, да, і донести інформацію до тих людей, що крім того, що ти отримав культуру якісну освіту, ти можеш стати класним спеціалістом і піднімати свою країну. І якщо ми цього не будемо робити, в нас молодь буде просто виїжджати, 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 і все, ми потеряємо той потенціал, який може розвивати нашу державу. Ну, допустимо, вернемося к вопросу Криму і вопросу пропаганди, собственно говоря. Ну, як працювала російська пропаганда в Криму? Ну, це такі старі достатньо меми, там от пугали бандерівцями і так далі.
А что в то время, да и в общем-то на протяжении предыдущих 20 лет, противоставляло этому всему Украина? Нічого. Тобто ми практично 20 років, на жаль, не працювали з Кримом. Я як людина, яка виросла на цій території. Тобто нам всім відомо, як здоровим людям, що не було там ніякого приниження за російську мову. Да, там навпаки менше українською спілкувалось, якщо бути про це відкритими. Не було там якогось там, типа бандеровців, фашизму і всього остального. Ну і в Україні цього, в принципі, і не було. Ну, от, вони змогли це створити, я вам більше скажу. Вони, це, ну, вони лякали цими фейковими мемами, фейковими бандерівцями тільки на перших етапах. А далі вони дуже красиво співпрацювали. Якщо подивитися, що Російська Федерація зробила з територією Криму за останні 3 роки, вона повністю перепакувала їм інформаційний простір. Люди ж зовсім живуть вже в іншому інформаційному просторі. У них нові свята, нові пам'ятники, нові визначні дати, нові назви підприємств, законодавство і все інше. Ну, от, в чому-то я не согласен. Дело в тому, що Крим какой-то вот тоже есть определенный такой миф, как о некой особенности Крыма, особенности крымчан. Вот сначала царь завоевал Крым, потом вот Сталин постарался, то есть и вот мы особенные, мы тут живем. Ну, сейчас оказалось, что не очень в контексте вот российской-то политики в отношении, ну, как на практике это оказывается. Но, тем не менее, вот тоже была некая обособленность. Вот мы крымчане, Киев где-то далеко, а мы вот тут в Крыму. Да, и проблема у нас была в том, что мы это никак не відслідковували. І потім отримали от таку ситуацію. Ну, розумієте, от ми перед початком трохи говорили про це. Коли Радянський Союз розвалився, да, то ми не отримали відділу ідеології, який по факту створював те, що називалось Радянський Союз. Да. Україна, якщо його, наприклад, порівняти от у кожного глядача, є, напевно, мобільний гаджет, і у вас теж є. Да. І от ваше залізо і те програмне забезпечення, якому на ньому встановлено, це зовсім різні речі. Але оте програмне забезпечення допомагає вам комунікувати з цим залізом, і ви розумієте, як він називається, як він зветься. Має з'явитись те, що ми називаємо Україна, да, в певному конкретному розумінні цього простору. Що ми того вкладаємо, який наш етнос, звідки ми йдемо, бо в нас до сих пір є купа сперечень і нерозуміння, хто ми такі. Якщо взяти, наприклад, нашу історію, яку діти вивчають в школі, і спробувати провести логіку подій там, від Київської Русі до сьогодення, ми отримуємо дуже величезні такі прогавини в історії. Да? І це важко буде об'єднати однією цим всім. Цим всім має займатися від ідеології. В нас його нема в країні. В нас його ніхто після 90 років не побудував. Ну, у нас є Міністерство інформації, да, как да, шаблону Міністерства права. Я завжди жартую про Міністерство інформації, але безобразно. У нас всі в Україні шутять на щодо Міністерства інформації. Вони десь півроку назад оголосили, що вони починають реформу Міністерства інформаційної політики. Вони реформують міністерство, яке було створено з нуля. Так само і з Кримом, просто не займалися. І зараз, на жаль, не займаємось. В нас, от ми говорили, да, що зараз створені хороші умови для вступу кримчан, да, в українські вищі, але ніхто не комунікує з молоддю на тих територіях для того, щоб вони сюди вступали. Ніхто не мотивує. Наприклад, є дуже проста технологія, яку в свій час, до речі, пропаганди, використовувала Німеччина для того, щоб приєднати той шматок, який в них забрала, ну, забрав Радянський Союз. Це технологія, вони домовились з чехами, і чехи пропускали мешканців, які живуть на території ГДР, на територію ФРГ. І коли люди заїжджали на територію ФРГ, вони не хотіли їхати назад. Чому? Странне діло. І там говорять німецькою, але там якось краще жити, ну, знаєте, зовсім інше. Ну, тобто інша картинка створювалась. У нас величезний відсоток кримчан постійно переїжджає через територію Чонгару та інших блокпостів і попадає в Херсонську область. Чому ми до сих пір не зробили так, коли кримчани сюди заїжджають, вони не хочуть їхати назад? 3 роки пройшло. І цей виклик має перед собою ставити якраз в тому числі Міністерство інформаційної політики і інші державні структури, які мають цим безпосередньо займатися. Вже 21 століття. Вже ніхто не буде, ну, повертати Крим зброєю. Це тільки додатковий елемент, як, знаєте, типу, потужність держави. В світі інформації всі країни окуповують і повертають тільки інформаційною політикою, тільки інформаційною діяльністю. Вот военный эксперт Алексей Арестович считает, что крайне важно, чтобы тема Крыма не выпала из информационной повестки в Украине и в мире. По его словам, в отличие от Донбасса, Крым считается действительно оккупированной территорией со всеми вытекающими последствиями. Украинские СМИ не самостоятельны до сих пор. Они либо западные информационные поводы переживают, то, что Запад считает инфоповодами, либо российские, которые считаются инфоповодами. Как это... Процентов на 5 собственные украинские где-то там как-то достают и так далее, и так далее. А Запад, западные СМИ очень сильно склонны к снятию темы Крыма. И кроме группы отдельных энтузиастов, беспокоящихся там о правах человека и так далее, и так далее. И там те политики, которые заинтересованы в продлении санкций.
И российские СМИ точно снимают тему Крыма и возвращение ее там в состав Украины. Это табуированная тема, как бы. Да? Есть четыре рамки, которые должны быть обслужены. Ну, внутрироссийская, международная, внутрикрымская и внутриукраинская. Где в украинском обществе популяризируется идея забора Крыма, что мы его железно заберем. Кроме годовщины Майдана или военного парада 24 на День независимости. Значит, работа не ведется. Чего же вы хотите по отношению к возвращению Крыма? Если нет работы, о каких результатах мы можем говорить? Что он сам созреет и в руки нам упадет? Такое тоже возможно. Но для этого нужно не год и не два. Возможно, и военным путем, возможно, комбинацией способов там, и так далее, и так далее. Надо создать условия определенные. Вот когда у нас будет 600 тысяч солдат против 60 в Крыму, тогда можно возвращать, понимаете? Да? Это все создание условий. Нужно создавать условия, растить. 20 тысяч это мы не можем, конечно, возвращать украинских солдат в Крым военным путем. 200 тысяч уже можно начинать об этом разговаривать, а 2 миллиона украинских солдат можно точно возвращать. Ну вот как-то так, да? Ну опять же, получается, вот есть... пропаганда, да, там какая-то вот информационная повестка там российская, есть европейская, а в Украине вот сначала там, дружат с Россией, значит, преобладает российская повестка. Приходит какой-то прозападный президент, там Ющенко, например, какое-то время идет крен в такую европейскую риторику, потом опять туда, потом опять сюда. Что с этим флюгером украинским информационным происходит? Ну, нам треба почати формувати українську політику. Знаєте, нам от, коли на школі медіапатріотів приходять, ми їм говоримо про там про інформаційну про розвиток України в світовому масштабі. Кажуть, почекайте, в нас ворог Російська Федерація. Ми маємо сперечатися з Російською Федерацією. Друзі, я воюю за Україну. Чесно відповідаю їм всім. Ми маємо займатися українським інформаційним простором. Да, от ми з вами питали, от як ми зараз, наприклад, себе Україна позиціонує коли ми входимо в Європейський Союз, і як ми позиціонуємо в обличчі Європейського Союзу. В обличчі Європейського Союзу це таке маленьке кошенятко, яке трохи захворіло, йому холодно, воно мокренько, йому треба допомогти. Да? Я взвів, українці, чому ми не спроможні сказати собі, що ми хочемо стати першою економікою в Європі? Ну, потому что, наверное, в нашей информационной повестке мы представляем себе Европу как что-нибудь, дайте нам что-нибудь, например. Да, да, да. А сами мы как бы ничего давать не хотим и работать тоже не учим. Такое, знаете, вот это советское такое настроение, нам все должны, а мы как бы не учим. Знаєте, є такий серіал, якщо, можливо, дивилися елементарно, називається про Шерлока Холмса, який живе в Америці. От там в п'ятому сезоні одна із серій була присвячена Україні. Причому достатньо цікава серія, я не буду довго переказувати, в двох словах. Вбивають російського олігарха, який такий посланник Путіна і має вести перемовини про прекращення військових дій в Україні. А зі сторони України виступає Америка, і госсекретар Америки чесно говорить, ми робимо це зі сторони України, бо Україна – це та держава, яка не спроможна вести перемовини такого типу. І цей серіал дивиться весь світ. Ну, я вам скажу, що і в інших кіношедеврах Україна представляється або в лице ніякого полковника Кравченко з железною рукою, який продає ядерні ракети наліво, або ще щось в цьому роді. Ну, во-первых, не без огня. Кіношедеврів. А во-вторых, де наші кіношедеври? Вот, да, ми ж про Америку звідки знаємо? Чи про Європу? Ми знаємо це про фільми. Да, ми дивимося якісь фільми і думаємо, о, яка класна країна Америка. А в нас, на жаль, зараз, я не знаю, тут недалеко знаходиться кіностудія Довженка. Я кожного року на день цього режисера та сценаріста українського пишу. Я мрію, коли українські режисери, там, молоді, захоплять кіностудію Довженка і почнуть знімати українське кіно. Да, бо просто простори пропадають, замість того, щоб пустити туди студентів, хоч би вони хоча б на практиці щось робили, да, територія просто стоїть і знищується. Нам зараз не пустять, ні, там такі зубри сидять, самі не роблять і нікому не дають. Ну, от, може, українські режисери теж про це мають скоро задуматись. Чи, наприклад, ми знімаємо, ну, FilmUA, це ж наша компанія, яка знімає всі ці російські серіали, які зараз популярні на території Російської Федерації. От, якщо вже так говорити. А знову ж там про кіношедеври, про повістку Крима. Наприклад, до річниці анексії Російська Федерація зняла такий цікавий фільм, називається «Крим. Путь на родину». Помню. Я би сказав, це епічний фільм. Я посміявся. Ну, красиво создан, хороший. Этот. Саме сумне, що коли ми зняли от «Крим, як це було», по-моєму, да, як це було називається, то краще б не знімали. Це було не так динамічно. Це було не так динамічно, це було не так цікаво. І ми, коли тільки з'явився «Крим. Путь на родину», тоді збирали команду українських режисерів, казали, друзі, пора знімати другу частину. Називається «Крым. Путь на родину. Возрождение». Терминатор во второй части стал добрым. Хоббит. Туда и обратно. Да, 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 да. Понимаете? То есть нужно уметь играть тоже в информационной повестке. Плюс сейчас там значит, украинская диаспора с Канады допомогла нам и сняла фильм «Гіркі жнива». Да? Тобто вся Европа подивилась на те, які ми нещасні. Супер. Але тепер того, що які ми нещасні, показали, який біль пройшла Україна, можна тепер показати те, які ми хороші. Те, чим сильна Україна. Логічно.
Причому цей популярний серіал «Ігра престолів», мабуть, ви теж знаєте. У нас, по-моєму, про Київську Русь таку «Ігру престолів» можна зняти. Ну, якщо да, уж там триллер, та будь здоров. Похлеще біблейського. Подконтрольным крымским властям интернет-издание «Крым-Информ» вышел материал «Несвободные реалии. Сколько стоит родину продать?». В нем журналистов, которые работают в рамках проекта «Радио Свобода», обвиняют, ого, в госизмене и ведении подрывной деятельности на территории России. Российские правозащитники и представители украинских медиаорганизаций также заявили, что это давление на всех крымских журналистов. Ну, вот тоже интересно, Крым и Россия, они живут в каком-то своем мире, в своих информационных представлениях, что такое хорошо, что такое плохо, вокруг враги. Вот начали искать врагов народа в прессе, в той прессе, которая не сотрудничает с режимом. Что же будет дальше? Ну, все замолчат? А в принципе, там и так більшість преси вже мовчить. Ну, тобто, якщо подивитися, ви знаєте, російський серіал, тут не треба вдаватися в якісь подробиці. Тут мене хвилює трохи інше питання. А знаєте, для чого вони це все роблять? Пам'ятаєте, десь там рік тому вони диверсантів українських затримували, да? Зараз вони журналістів затримують. А це показує те, що Росія чекає, коли ми почнемо робити там якісь диверсійні операції. Да? Але поки ми їх не робимо, вони вимушені робити якусь картинку. Це ж, якщо ти постійно не будеш населення об'єднувати якимось ворогом, населення почне в тебе розбігатися. От. Тим самим, ну, якби диверсанти вже не так страшно, тепер треба якусь іншу. Вони знайшли журналістів. Да, була така, кстати, одразу ж пішли в відвлечені теми серіали, була когда-то лет 10 назад комп'ютерна ігрушка, там в Палестині, ти рицар, у тебе замок, і от населення. Його треба або кормити, задабрювати, або рубити їм голови і на дибу. Іначе вони говорять, сір, люди уходять від вас. Да, цікавий момент. Как-то так. Вот, а с Кримом, ну, дивіться, наприклад, якщо там трохи проаналізувати ті події, які відбувались, коли ми вимкнули електроенергію в Криму, да? Як, ну, з точки зору пропаганди, це називається технологія зонтик. Ну, оградіть у від потоку інформації. Вот. Ви ж пам'ятаєте, що зробила Росія? Вона зробила в кожному місті чуть ли не по 5 народних гуляній, вот, з телевізорами, пловом, ну, для того, щоб просто підтримувати людей в інформаційному середовищі. Ну, хліб, зрелище, а якщо і плов ще є, взагалі, по-моєму, прекрасно. Розумієте, ми маємо не на Росію рівнятися, ми маємо трошки, я ж кажу, ще раз займатися підготовкою тих людей, які будуть приводити інформаційний простір до ладу. Бо повернення території Донецької і Луганської області і території Автономної Республіки Крим можливо тільки після того, як коли ми зможемо справлятися з тими територіями, які зараз підконтрольні. Нам дуже часто задають питання, а як ви будете робити роботу, якщо у вас нема впливу на інформаційний простір цих територій? Кажу, друзі, а ми спочатку маємо провести в порядок Одеську область, Миколаївську, Херсонську, там, Кропивницьку і інші території України, де в нас з інформаційним простором постійно відбуваються певні качелі, по різним в тому всьому причинах. А як тільки ми приводимо до ладу, наприклад, ті території Донецько-Луганської області, які ми контролюємо, то далі буде починатися принцип дифузії. Тобто інформація, вона сама буде переходити через людей, навіть по принципу чуток. Угу. Що там лучше, там інтересней. Це треба зробити. Грузія, до речі, це змогла зробити. Вона із Батумі, яка ж у них була, до речі, окупованою територією, побудувала один з найкращих курортів у світі. Ну, є ще Абхазія, там теж свої реалії, свої джунглі. Ну, от Абхазія зараз, до речі, зникла з інформаційного простору світу, бо странне просто діло. Ніхто цим не займається. Так само і Придністров'я вона зникла з інформаційного простору світу. І наші території зникнуть, якщо ми не побудуємо те, що ми маємо зараз зробити. Сьогодні Госдума проголосувала там некі поправки к законам о російському гражданстві. Там от можна буде отрікатися публічно від українського гражданства і так от клятвенно завжди готов переходити в російське гражданство. Вот это что? Это зачем? Певний прецедент, певна цікавість. Ну, я ж кажу, населення, воно реагує на якісь такі високі, цікаві ноти. Да? Це ж так, наскільки сильна Росія, наскільки ми могутні і так далі. Ну, це, мабуть, будь-яка країна намагається такі меседжі давати. Вони змогли в своїй історії, якщо зараз подивитися, ну, те, що вони царя і Леніна зв'язали в одну історію, як єдиний в місті стоять рядом. Ну, да? Ми говорили, а у української сложної от, пропаганді і ідеології, тобто, от, що таке Україна, да? В исполнении вот первого президента Украины, ну, который идеологией, вернее, пропагандой заведовал, да, в России действительно вообще смешно получилось. Сталина и Николая II,
сліпили воєдіно. Але вони сліпили це дуже гарно. Якщо, до речі, подивитись, є такий в них міністр культури, Мединський, можливо, знаєте такого дядьку. Він, до речі, родом з Сміли, Черкаської області. І в нього там зараз серія популярних книжок. Одна з них називається «Піар. Правдива історія Русі» от Рюріка де Петра. Не читали? Ні. Ну, раджу подивитися, як такий хороший приклад пропаганди і формування історичних міфів. Так от, вони змогли, ну, вони Данилу Галицького собі прив'язали. Ця книжка, до речі, 2009 року. Але вже в цій книжці, це, до речі, те, що треба відслідковувати перед тим, чим займалася Російська Федерація, вже в тій книжці вони говорять, що наш Крим, і він в 2009 році чесно говорить, що проєкт «Незалежна Україна» – це всього-навсього пустой піар-проєкт. Но піар-проєкт построїти на голій історії практично невозможно. Тому проєкт «Незалежна Україна» в ближайшому часі обречен. Ну, посмотрим. В студии работал Георгий Спасокуховский. В гостях у нас был Евгений Бондаренко, глава школы медиапатриотов, медиаэксперт. Чтобы всегда быть в курсе событий, подписывайтесь на ЮАКРМ в Фейсбуке, а через минуту смотрите новости. Не переключайтесь.